Як? Чепурку. А, удостоверення лічності. Що ж ви терапіруєте? Вас на пам'ять, я ж вам об'яснив, хлопці. Як на пам'ять? Цілий день на пам'ять? Чого це цілий день? Ви зараз на Києві їдете? Ви ж електричку вроді чекали. Да. Вроді ви електричку чекали. Якщо ти собі спокажеш удостоверення, зараз воєнне положення, ви маєте повне право визнати поліцію, що ти терапіруєте. Понимаєш?